this the good. I clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile, and do says stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Усе гаразд. О, що сталося? Джексоне, я маю сказати тобі щось важливе. Гаразд, скажи, що коїться. Давай ти сам собі скажеш. Гайд, що цей хлопець має мені сказати? Гадаю, якщо я це бачу, то я вже більше не я. І я став тобою. Що? Просто дивись. Схоже, ми один і той самий чувак. Ого, то виходить, що Гайд і я – це одна особа? Так, боюся так. Стільки разів я прокидався на темних вулицях, самотній, і це завдяки йому. Я багато що маю йому сказати, і я навіть не можу йому це висказати, тому що він – це я. Ну, ти можеш сказати мені, а я скажу Голту. Скажи йому, що мене нудить від того, що ми одна особа. Він усе те, що я не приймаю. Галасливий, набридливий, грубий, пихатий. Набридливий, грубий, пихатий. Пихатий? Ага! І як я маю почуватись? Я щойно дізнався, що я напівнормі! І напівботан! Схоже, Френкі зовсім не проти. Вона любить розумних. Як я. Френкі файна? Вона любить крутих! Ха! Як я! Вона зустрічалася з тобою лише тому, що мене не було. І ми знаємо, хто тут винний. Вона хотіла з тобою порвати. Вона хотіла з тобою порвати. Френкі! Френкі, так не може тривати. Ти маєш обрати когось одного. Це важко. Я кохаю обох. Як ти можеш кохати обох, якщо ми абсолютно протилежні? Йоу! Але всередині ви єдині. Гадаю, саме тому я й кохаю вас обох. Вона права, йоу. Так? І тому я не можу обрати когось з вас. І через стрес я висмикую свої стіпки. То ти кидаєш нас обох? Так. Тобто, ні. Я вас не кидаю. Просто... мені потрібна пауза. Поки ви не помиритесь, для мене не буде місця. Ой! Серйозно, ви маєте спілкуватися. Можете обмінюватися смс-ками, і коли ви домовитесь, я повернуся. О! Це неправильно! Гаразд? Гаразд. Так, гаразд. Френкі, директорка Бладгуд скликає термінові збори групи уперлідерок. Ходімо, скоріше. Тож, хлопці, пам'ятайте, триматись разом. У нас проблеми? Дівчата, це свідоцтво вашої важкої праці, відданості й дисципліни, що ви проявили, повернувши славу у перлідерству школи монстрів. І я хочу сказати, що вашу підготовку до чемпіонату монстрів всіляко підтримує адміністрація школи. Ми не дозволимо вам програти, і ми знайшли вам тренера. Найуславленіший капітан в історії школи монстрів Нефера Деніл. Я нова королева, і та, що була до неї.